Крадія мобілок по гарячих слідах затримала поліція Дніпра. Про грабіж, що стався на Слобожанському проспекті, повідомили на 102 опівночі. Чоловік, в якого викрали стільниковий, запам'ятав номер автобусу, в який стрибнув злочинець. Поліцейські разом з постраждалим виявили і зупинили цей транспортний засіб. Вкрадений телефон лежав на підлозі автобуса, а крадій намагався втекти. Та його затримали, повідомляє прес-служба патрульної поліції Дніпропетровської області.